Запрошую до слова народного депутата Ігоря Гузя разом з представниками громадськості. Представте своїх гостей, будь ласка. Доброго дня, шановні друзі. Народний депутат Ігор Гузь, 19 виборчий округ, Волинь. І зі мною сьогодні приїхали представники славного міста Нововолинськ, заступник міського голови, депутати міської ради, мої помічники. Тема нашого виступу є наступною. Справа в тому, що більше 10 років тому в Нововолинську існувала територія пріоритетного розвитку, яка дала великий економічний поштовх для розвитку цього міста. Чому, власне, країна тоді зосередилася саме на одній з точок, а саме Нововолинську? Та тому, що і зараз ця проблема існує, а це закриття шахт в Нововолинську, а Нововолинськ – шахтарське місто, відповідно, безробіття. Другий момент. На жаль, складна ситуація з злочинністю, а сьогодні захлинається Нововолинськ, на превеликий жаль, від злочинності, поширення алкоголізму, наркотиків, СНІДу – одне з найбільших в Західній Україні. І, власне, оці всі причини і тоді змусили державу дати можливість існувати території пріоритетного розвитку. І зараз я, як народний депутат, буду вносити пропозицію відмінити постанову уряду 2005 року, уряду Юлії Тимошенко, про фактично замороження діяльності території пріоритетного розвитку. Я не хочу, як народний депутат, говорити про всю країну, але я буду говорити за свій виборчий округ, за Волинь і за Нововолинськ. Якщо не повернути зараз територію пріоритетного розвитку для Нововолинська, ситуація буде тільки погіршуватись, тому що перша дев'ята шахта під закриттям, шахта Бужанська фактично також ледь-ледь існує, а десяту шахту, скільки я тут б'юся в залі, ніяк не можуть прийняти принципове рішення, щоб добудувати. Тому є загроза, що Нововолинськ, шахтарське місто, може опинитися взагалі без жодної шахти. І таким чином це місто, а це третина моїх виборців, кинуть, вибачте, будь ласка, в прірву економічну, соціальну, злочинну і так далі. Тому я звертаюся до Володимира Гройсмана. Я знаю, що позиція сьогодні є така, знаєте, от ми подивимося, ми подумаємо, не на часі і так далі. Я глибоко переконаний, що на часі. І ми, отут приїхавши, я особисто, хочемо розпочати відверту дискусію з цього приводу. Повернути в країні існування території пріоритетного розвитку, зокрема, в місті Нововолинську. Зараз хотів би передати слово моїм колегам, зокрема, Борису Карпасу, моєму помічнику-консультанту. Дякую. Дякую, Ігор Володимирович. Мені дуже приємно сьогодні виступати тут і скористатись можливістю з цієї високої трибуни розказати про те, що робиться в Нововолинську. Друзі, територія пріоритетного розвитку дала можливість створити нових 24 підприємства. Це інноваційні підприємства, які працювали на території і працюють ще досі на території міста. Зараз території пріоритетного розвитку немає. Я хочу звернутися і до президента, і до прем'єра, для того, щоб цей законопроект, який буде внесений, ми чітко обговорили. Тому що в місті Нововолинську, зрозумійте, люди не мають робочих місць. Вони сьогодні масово їдуть в Польщу, вони займаються контрабандою, немає надходжень в місцевий бюджет. І це все дасть новий поштовх, це все дасть нові, наповнить бюджет і розширить, як би сказав, груди міста Нововолинська, для того, щоб можна було дихати наповну. Тому сьогодні треба дуже серйозну увагу приділити території пріоритетного розвитку. Тим паче, що в сусідній Польщі такі економічні преференції дуже себе гарно зарекомендували. Тому я всіляко буду підтримувати і вживатиму всіх дій, заходів для того, щоб законопроект цей був прийнятий, і територія пріоритетного розвитку знову в Нововолинську з'явилась. Дякую. Доброго дня, заступник міського голови Нововолинська Олександр Громик. Ну, ви знаєте, ви вже почули проблеми нашого міста. На жаль, уряд, а також Міністерство енергетики та вугільної промисловості не бачить чіткої картини розвитку наших вугледобувних підприємств. Як вже було сказано, ми реалізували, міська влада реалізувала 24 інвестиційних проекти.
В перші роки вони залучили більше ніж 50 мільйонів прямих іноземних інвестицій в одне тільки місто Нововолинськ. Було створено і до сих пір існує 10 підприємств відомих торгових марок. Ми готові, ми вміємо, ми знаємо, як це робити. Дайте нам тільки можливість відновити дві статті, які б надавали пільги інвесторам, які б надавали можливість інвесторам бачити своє майбутнє в нашому місті. Дякую. Ну і на сам кінець. В цій позиції по відновленню території пріоритетного розвитку в Нововолинську об'єдналися всі. Міський голова, заступники, міська рада, Іваничівська районна рада, фактично депутати обласної ради, які представляють Нововолинськ, народний депутат, мої помічники. Ми виступаємо єдиним фронтом і звертаємося до керівництва держави, в першу чергу до Володимира Гройсмана. Цю дискусію треба починати. Ми розуміємо, що завтра рішення не буде прийнято, я це знаю, але я закликаю до дискусії, відвертої дискусії. Я чергово запрошую Володимира Гройсмана приїхати в Нововолинськ, аби, можливо, й там відверто поговорити про ту проблематику, яка є в Нововолинську, і, зокрема, щодо зон території пріоритетного розвитку. Тому давайте будемо про це говорити. Я переконаний, що ми свого доб'ємось. Дякую, слава Україні!